був такий випадок, ну завжди батьки молоді побралися, діточок народили на якому, ну і дідове з бабу самі на роботу за великим рублем. Хтось будується, хтось складає на якісь великі подорожі. Ну і діду з бабою у Франківську по Піонерському парку водять онука. А онук діда лише шарп-шарп. То що хочеш? Та там же діда дошарпав і в кінцевому результаті шарпає і каже: «Діду, що хочеш? А ви якісь типу не молоді, то де ти більше сиділи? У контактах чи в однокласниках?» А діду каже: «Внуцю, як я був молодий, я сидів в тюрмі. За контакт з однокласницею». Ну так буває, оплески. Оплески нашим молодятам будуть.